Каледж, лідер гурту «Оторвальд», який є офіцером ЗСУ. І цього тижня він потрапив у серйозне ДТП разом з побратимами. В інстаграмі він виклав фото з місця аварії, де видно, що в його бойовій машині повністю розбито лобове скло і пошкоджено дах автомобіля. На щастя, сам Галич та його побратими суттєвих травм не отримали. Він написав: «Сьогодні у мене і у моїх побратимів другий день народження. Дякую Янголу охоронцю. Життя дало нам ще один шанс, значить ми тут потрібні, поборемося. Всі наші хлопці і дівчата нам потрібні, тому бережіть себе, захисники, обов'язково».